3 торнадо прокотилися американським штатом Луїзіана. Десятки людей дістали травми. Сильний вітер перевертав автомобілі, зривав з будинків дахи і трощив вікна. У Новому Орлеані десятки осель перетворилися на друзки. Близько 10 тисяч обій стоять без електрики. Нині в регіоні працюють рятувальники, розгрібають завали і допомагають постраждалим. Ми розбиралися з документами, і єпископ подумав, це поїзд. Але гуркіт ставав все гучнішим. Він побіг у вітальню, я в коридор. Я побачив, як один кондиціонер упав зі стелі. Я покликав єпископа переконатися, що все в порядку. Виявилося, що в нього рана на голові, з неї бігла кров.